Мелітопольська центральна районна лікарня отримала понад 3 мільйони 400 тисяч гривень з районного бюджету. Відповідне рішення ухвалили депутати Мелітопольської районної ради під час 13-ї сесії 7-го скликання, яка відбулася 23 березня. З цієї суми більше 1 мільйона 800 тисяч гривень піде на доплати медикам до мінімальної зарплатні. Також кошти виділені на необхідне обладнання та ремонт інфекційного відділення медустанови. На оплату послуг по ремонту інфекційного відділення у сумі 199 тисяч гривень, на придбання медичного обладнання у сумі 1 мільйон 44 тисячі гривень. Ці кошти передаються із загального фонду до бюджету розвитку. В тому числі пропонується придбати апарат штучної вентиляції легень 485 тисяч гривень, шприцеві насоси 50 тисяч гривень та співфінансування на придбання рентгенапарату у сумі 500 тисяч гривень. При уточненні районного бюджету на 2017 рік більше 3 мільйонів 200 тисяч гривень було перерозподілено на районний відділ освіти, з яких на виплату заробітної плати з нарахуваннями, доплату до мінімальної заробітної плати направити у сумі 2 мільйона 794,6 тисяч гривень. На підвищення заробітної плати педагогів медичного кабінету та БЮТ у сумі 104,2 тисячі гривень. На ремонт тепломережі трудовської школи – 90 тисяч гривень. На ремонт Промінівської школи – 170 тисяч гривень. І на відрядження – 70 тисяч гривень. Народні обранці заслухали звіт начальника Мелітопольського відділу поліції Юрія Буланова, в якому головний поліцейський доповів про криміногенну ситуацію, яка склалася минулого року в районі. Всього за цей період до суду було направлено 115 кримінальних проваджень. Зокрема, Юрій Буланов відзвітував про високі результати у розкритті умисних вбивств. З яких було зареєстровано 5 навмисних вбивств. Частина перша, частина друга статті 115 Кримінального кодексу України. З них 4 розкрито. Не розкрито вбивство громадянина полковника в селі Орлове, яке відбулося 22.10.16. По гарячих слідах за 2 доби розкрито подвійне вбивство в селі Костянтинівка. Що ж до розбійних нападів, яких було скоєно 2, то жодного з них не розкрито. Минулого року в районі було зафіксовано чимало випадків правопорушень, пов'язаних із наркотиками. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересування наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Зареєстровано 10 кримінальних правопорушень, направлено до суду 8, закрито 2. Посів або вирощування снотворного маку чи конопель, зареєстровано 7 кримінальних правопорушень, направлено до суду 4, закрито 2. Особи повідомлено про підозру, одне оголошено в розшук. У звіті була приділена увага й незаконній вирубці дерев. Юрій Буланов повідомив, що з цього приводу відкрито 45 кримінальних проваджень, та поки що результатів по ним немає. Такий стан справ він пояснив тим, що наразі тривають слідчі дії та спеціальні експертизи. Підняли роз'яснення Верховного суду України, також інших нормативно-правових документів, і прийняли рішення, що в даній категорії діл не можна приймати за ущерб, і ущерб саме в денежному еквіваленті. Тобто ущерб по даному ділу невозможно оцінити деньгами. Тобто даний ущерб може вважатися тільки в випадку проведення определених експертиз, і якщо дана експертиза докаже про те, що вирубка деревів призвела каким-то катаклізмом, тобто русло рік поміняли своє направлення, або щось произошло з почвою. Заслухавши звіт, деякі депутати зазначили, що їм не зрозуміло. У 2016 році поліцейські більш результативно працювали, ніж у 2015-му, чи ні? Щоб дати оцінку, можна оцінку давати в сравнення, к сожалению, немає. На це Юрій Буланов відповів, що у 2016 році розкрито 76 крадіжок, а у 2015-му – лише 28, та нарікнув на незадовільний стан з розкриттям розбоїв. Начальник поліції також висловив сподівання, що в поточному році вдасться досягти кращих результатів. Великі надії він покладає на діяльність новостворених груп швидкого реагування. Задача якої –
по городу прибыть на место совершения преступления в течение 5-7 минут, по району до 20 минут. Сложные погодные условия до 40 минут. То есть это те группы быстрого реагирования, которые должны приехать на место совершения преступления, разобраться в ситуации, если это обвинение правонарушения составит один материал, если это что-то угрозное, значит, обеспечит установление свидетелей и принять меры для разрешения преступления. Народні обранці затвердили районну програму з підтримки учасників АТО на 2017-2019 роки. Вона передбачає виділення з районного бюджету на весь час дії 280 тисяч гривень. Цього року заплановано витратити 90 тисяч гривень. Як саме планували розподілити ці кошти, розповіла заступник голови райдержадміністрації Ольга Станчевська. Ми передбачаємо витратити 90 тисяч гривень, з них 50 тисяч на надання матеріальної допомоги особам, які отримали поранення. В зв'язку з тим, що у нас в цьому році два учасника АТО, на жаль, загинули, 30 тисяч ми виділяємо на поховання. Уже це відбулося і ми просто маємо оплатити послуги. І виділяємо кошти в розмірі 10 тисяч на встановлення меморіальних дошок загиблим. Після доповіді голова райдержадміністрації Олександр Мангул запропонував внести зміни до програми. Наступний запит – виготовлення проектно-кошторисної документації та будівництво засобів безперешкодного доступу до житлових будинків пандусів. Передбачити на цей захід кошти в розмірі 20 тисяч гривень на 17 рік. Це не додаткові кошти, я пропоную перерозподіл з пункту першого надання матеріальної допомоги в цьому році знизити на 10 тисяч до 40, і з другого пункту, там для забезпечення плати рятувальних послуг, зняти також 10 тисяч з 30 до 20. І таким чином забезпечити виготовлення цієї важливої конструкції пандусу для, в першу чергу, для наших інвалідів атошників, які мають першу групу інвалідів, які можуть самостійно пересувати. Програма була затверджена зі змінами одноголосно. Про роботу комунального підприємства «Райсількомунгосп» прозвітувала його керівник Людмила Єфімова. Вона розповіла про виконані роботи та зазначила, що створено дочірнє підприємство «Джерело», що забезпечуватиме водопостачанням 4 сільських ради, які наразі отримують воду від облводоканалу. А щоб дочірнє підприємство розпочало роботу, необхідно виділити кошти з районного бюджету. Для початку роботи ДП «Джерело» необхідно буде придбати інструменти, засоби індивідуального заходу, труби, запірну арматуру, мотокоси, мотопомпу. І загальна сума на придбання обладнання для початку роботи цього підприємства ДП «Джерело» необхідна 350 тисяч гривень. Голова райдержадміністрації, депутат райради Олександр Мангул зазначив, що звіт був малоінформативним. Зокрема, в ньому він не почув про заходи щодо зменшення втрат води. І має бути план заходів щодо мінімізації втрат води. І ми надавали, і районна державна адміністрація, були наради спільні з керівництвом районної ради, пропозиції і свою готовність щодо винесення рішень на сесію районної ради щодо фінансування заходів з мінімізації втрат води і інших заходів щодо оптимізації тарифу. Олександр Мангул запропонував розробити новий статут КП «Райсількомунгосп» та перевірити діяльність підприємства. Я буду пропонувати вам на розгляд і буду просити підтримки щодо доручення відповідним комісіям провести перевірку фінансово-господарської діяльності підприємства за 2015-2016 рік і буду пропонувати на наступну сесію також підготувати фінансовий план фінансово-господарської діяльності на поточний 2017 рік, для того, щоб ми мали змогу в звіті якось співставити, що ми запланували, що підприємство запланувало і що нам вдалося перевиконати або просто виконати. Такі пропозиції знайшли підтримку депутатів. Також на сесії народні обранці прийняли рішення про оплату праці працівників районної ради.
згідно якого розмір зарплатні осіб місцевого самоврядування та службовців виконавчого апарату районної ради буде не менше відповідного розміру оплати праці державних службовців та працівників районних державних адміністрацій. Така необхідність виникла у зв'язку з тим, що оклади цих спеціалістів стали меншими, ніж у технічного персоналу. У нас сложилась такая ситуация, что оклады работников всех органов местного самоуправления, то есть не только районного совета, это и областной совет, это и сельские советы, эти оклады очень большие, 1723 гривны. Причем, что в штатном расписании, допустим, уже уборщик стоит 1958 и водитель 1971. Всього під час сесійного засідання народні обранці розглянули 33 питання черги денної. По всім з них були прийняті відповідні рішення.